листопада на рахунок обласного бюджету надійшло 100 мільйонів гривень. Далі розпорядження обласної державної адміністрації визначається розпорядник нижчого рівня. В даному випадку визначений розпорядник Кичнянська міська рада і департамент житлово-комунального господарства. Ці дві структури, які будуть витрачати ці кошти на аварійно-відновлювальні роботи і на придбання житла. Але я думаю, що цієї суми більш ніж достатньо буде. Значить, зі цих 100 мільйонів у нас 15 будинків приватних. Ми маємо придбати людям, ми зараз цим питанням опікуємося. А плюс 55 будинків треба відремонтувати. Зараз працює вже 9 бригад. І десь 5 об'єктів соціальної інфраструктури, серед яких дуже важливий об'єкт, ви були там на місці, це Дружбинська школа. На 2 мільйони 100 це той ремонт, який треба першочергово провести.